Привіт всім. Засніжило сьогодні. Зранку, кажуть, було 7-6 градусів морозу, а зараз все в снігу. А ось це оця новобудова, яку нещодавно побудували, і люди почали вселятися. Ось бачите, спеціально контейнер для сміття. А ось цю посадочку цього тижня садили. Ну, такі речі. В Німеччині дуже гарна архітектура. Кожен будинок – це витвір мистецтва. Ну, я не кажу про такі будиночки, хрущовочки. Але ось такі, і є ще кілька районів. Це милі будинки. Така арт-терапія. Ось це будка, куди скидають одяг та взуття для людей. Одяг викидають чистий. Вони перуть, а тоді його викидають. От такі речі. Ось дивіться, яка краса. У Мюнхені дуже мало висотних будинків. Ось це один з них. А є ще поруч десь недалеко один. Завод BMW має свій великий багатоповерховий будинок. І ще кілька, їх небагато. В основному висота будинків 5-6 поверхів. А ось це одна з шкіл для навчання водіїв. Ось маленьке міське озеро серед міста. О, там десь є лебеді і качки, але снігом запорошило. Не видно. Зараз вийду на мостик і побачу. Гуси. Десь там теж гуси. Там качечки під мостиком. Йдемо ближче. Мабуть, написано, що годувати їх заборонено. Ось і качечки. Це гуси приплили, годують. Ось і лебідь. Ось цей житловий будинок, який не було вчора видно. А ось це територія ресторану. Сьогодні ресторан зачинено. Сьогодні все зачинено в Мюнхені. От добре видно цих дивних створінь. Драконів. Здається, ресторан називається Тантріс. Тантричний ресторан. Тантристи вам сюди.
ось ця Infinity. Ось знак, який попереджає, що якщо ви тут припаркуєтесь, ваш автомобіль заберуть. До речі, знайомі нещодавно попались на таку річ. Буквально, ну там дозволяється до 10 хвилин тримати автомобіль десь. Але, як вони розказували, таке було відчуття, ніби спеціальний чоловік десь за кутком вулиці стоїть і вичікує, коли хтось припаркується на цьому місці. Вони заплатили йому 210 євро. Бо якби він забрав автомобіль, прийшлось би платити з авто тої стоянки, штраф майданчику, 270 євро. Зекономили, словом. А ось ще один висотний будинок. Різдвяний Мюнхен. Мюнхен у чеканні Різдва. Ось цей офіс, перший поверх. Цілодобова реклама. Все відкрито, їхні зустрічі відбуваються відкрито, ніяких жалюзів. Дуже цікавий ресторанчик. Сидіти пити каву, насолоджуватись виглядом. Поруч Lidl. Автозаправка Shell. Леопольдштрассе. Сьогодні я хожу пішки. Я ще не встиг придбати собі проїзний на місяць. Мені він дає зі знижкою в 15 євро, так як я студент. Але видається він, розраховуючи на скільки рінгів. Де знаходиться університет і де моє місце приписки. У мене це 3 рінги, це вже добре. І треба буде купити сьогодні піти. Але прогулянка містом мені подобається. Хай у вас все буде гаразд. Насолоджуйтесь життям. Працюйте над собою, розвивайтесь. Любіть себе, пізнавайте себе, приймайте себе. Підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора. Па!